Баскетбольні клуби з Одеської області «Синхрону» здобули свої треті перемоги в Суперлізі. Южницький «Хімік» удома обіграв МБК «Миколаїв» 84-76, а «Одеса» також удома переграла черкаські «Мавпи» 80-71. Черкащани не найкращим чином увійшли до сезону – 7 поразок у 7 матчах. До того ж, деякі гравці тільки оговтались від ковіду. Проте команда Максима Міхельсона, який, до речі, також лікує коронавірусну інфекцію, все ж дала справжній бій одеситам. Але підопічні Олега Юшкіна зуміли не втратити перевагу, здобуту протягом 3 чвертей. Кращими в складі Одеси стали Ділейні Блейлок, 17 очок, та новачок, який знову повернувся до одеської команди, Клим Артамонов. На його рахунку 9 результативних передач. Поздравляю болельщиков, поздравляю всіх учасників нашому клубу з побідою. Хочу поблагодарити ребят за самоотдачу. Содержання було, ну, скажем так, не лучшим. Но за счет работы нам удалось в концовку зайти чуть свежее. И, наверное, за счет этого получилось выиграть. Очень много сумбура было, 20 потерь. Наверное, 10 в каких-то необязательных моментах. Но еще раз повторюсь, работа была хорошая.